1 травня у Тернополі зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. За словами спеціалістів галузі, підвищення тарифів на воду для населення виникло в результаті зростання вартості електроенергії. Ще один суттєвий чинник – здорожчання валютних кредитів. В зв'язку з тим, що в березні місяці переглянутий тариф і враховано саме ріст тарифу на електроенергію, з 1 травня тариф на послуги централізованого водопостачання і водовідведення буде змінений. Якщо він до цього часу становив, якщо не помиляюся, 7 гривень 52 копійки, а вже з 1 травня буде становити 8 гривень 25 копійок. Інше питання, що такий перегляд коригування нашого тарифу не вирішує всіх питань збитковості, оскільки крім складової електроенергії, змінилась також складова по паливу, по матеріалах, зокрема трубна продукція, яку ми використовуємо в своїй роботі. І наразі ці складові нашого тарифу ще не враховані при перегляді тарифу. За інформацією Національної комісії, вони зараз розглядають ці питання. І цілком можливо, що найближчий місяць-два буде переглянути наш тариф ще й на цю складову. З'явилися нормативно-правові акти, які дозволяють вже додатково до тарифу на централізоване водопостачання для споживачів, які проживають в багатоквартирних будинках, встановити тариф на так звану холодну воду, або точніше послуги з водопостачання всередині багатоквартирних будинків. Ви всі знаєте, що у нас, в принципі, зараз ці послуги йдуть окремим рядочком, називається абонентське обслуговування. Щоправда, в нових актах трошки ширше розуміється це поняття холодної води. І там, крім послуг абонентського обслуговування, також можуть бути включені витрати, пов'язані з повіркою лічильників, зокрема, що також актуально для наших споживачів. Що означає, якщо будуть переглянути ще цей тариф? Це означає, що тоді до тарифу на централізоване водопостачання додається тариф на холодну воду, і споживач буде отримувати рахунок, грубо кажучи, з розрахунку всіх цих послуг в сумі, одним рядочком. На сьогоднішній день споживач отримує окремо послуги централізованого водопостачання, водовідведення, окремо рядочок абонентське обслуговування і окремо рядочок повірка лічильників.